Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, браті і сестри, сьогодні я хочу подякувати від імені нашої парафії Римо-католицької церкви, парафії Матері Божої Неустанної Помочі, усім, хто доєднався до молитви за мир на Україні і за вибори, які відбудуться в наступну неділю. Дякуємо тим, хто зорганізував, всім пасторам, а також владі міста, яка дозволила нам зібратись на Майдані Свободи, Майдані Незалежності в Броварах. І просимо, щоб Господь завжди благословив всі наші починання, всі наші вибори, щоденні наші вибори, християнські, людські. І тому довіряємо цю справу Пресвятій Діві Марії, нашим святим покровителям, ангелам-охоронцям. І просимо, щоб Господь захищав наш народ, а також благословив церкву і всіх, хто служить, щоб ми мали цю ласку і благодать вибрати людину, яка буде допомагати і цих людей, які справді будуть служити Господу і народу. Тому на цю всю справу, яка має відбутись, щедро вам благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.